Министр здравоохранения Максим Степанов прогнозирует увеличение новых случаев заболевания коронавирусом после продолжительных выходных. Несоблюдение карантина и фактическое отсутствие контроля в городах Украины и, в частности, в Одессе, уже приводит к росту заболеваемости. Министр здравоохранения Украины Максим Степанов прокомментировал огромные пробки, которые запечатлели на трассе Киев-Одесса в минувшие выходные. За последние дни анализ того, что відбувається у нас під останніх свят, особлива ситуація в Одесі. Всі ми були свідками тих кадрів щодо заторів на в'їзду в Одесу близько 2-2,5 години. Це зрозуміло, всі люди хотіли поїхати на ці святкові дні, тобто довготривали такі вихідні, поїхати до моря. І це зрозуміло, і це розвиток нашого внутрішнього туризму. Але повне нехтування, повне недотримання будь-яких правил, будь-яких рекомендацій, які встановлені Міністерством охорони здоров'я. Максим Степанов напомнил, что в связи с надвигающимися местными выборами для местных властей решение вводить более жесткие карантинные ограничения и контролировать выполнение рекомендаций непопулярно. Я розумію, що зараз непопулярно вводити якісь карантинні обмеження, додаткові обмеження. Непопулярно контролювати виконання тих рекомендацій, які встановлені країні, бо всі вже почали жити в умовах передвиборчої кампанії. Але зараз звертаюся, в тому числі, до місцевої влади. Подумайте про здоров'я ваших виборців, які за вас прийдуть голосувати, прийдуть на вибори в жовтні місяці. І таке нехтування і спроби заігрування з ними, тобто про повну відсутність контролю, воно буде призводити до дуже поганих таких результатів і вже призводить. Максим Степанов призвал местные власти выполнять рекомендации Минздрава и контролировать ситуацию, чтобы не допустить стремительного распространения коронавируса. В Украине 706 новых случаев, причем Одесская область заняла по этому показателю третье место. 29 июня в Одессе в реанимационном отделении инфекционки умерла 43-летняя пациентка с коронавирусом, которую 24 июня госпитализировали с пневмонией. По состоянию на утро 30 июня в Одесской области 1698 случаев коронавируса. За сутки диагноз подтвердили у 66 человек, в том числе у 4 одесситов. Об этом сообщили в лабораторном центре Минздрава Украины.